п'ятницю депутати працювали у постійних комісіях, розглядаючи питання, винесені на чергову сесію міської ради. На порядку денному важливі питання життєдіяльності міста, зокрема, це внесення змін до показників міського бюджету. Зміни до показників міського бюджету вносяться у зв'язку з виділенням додаткового обсягу коштів з обласного бюджету на освітлення міста. Також зміни вносяться у зв'язку з тим, що є пропозиції головних розпорядників коштів по перерозподілу вже затверджених асигнувань. Ці кошти перерозподіляються на соціально важливі видатки, як заробітна плата, розрахунки за енергоносії, а також на соціально важливі об'єкти в місті. Крім того, вносяться зміни додаткової по додатковій дотації з обласного бюджету, яка була виділена місту на початку року. Також вона перерозподіляється на проведення поточних і капітальних ремонтів закладів освіти, придбання спецобладнання для медичних установ і для ремонту ліфтів. Працювали депутати і над питанням розвитку міської інфраструктури. Проекти дорожного ремонту на следующий год. Дальше проекты поддержания ОСББ. Следующий важный вопрос на сегодня, это по Григорову стоит, это ремонт литового хозяйства. На областном бюджете были выделены необходимые деньги для этого, мы сегодня приняли и рассмотрели. Все остальные вопросы были перераспределения денежных средств, потому что ситуация цены меняется. Рішення із зазначених та інших питань прийматимуть на пленарному засіданні, котре відбудеться 22 липня.